Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі «Садок без мороку». Думаю, що всі, хто купив, отримав спадщину або вирішив освоїти ділянку землі, яка не використовувалась багато років, зіткнулись з проблемою багаторічних бур'янів. Зразу зауважу, я на своїй ділянці не копаю, не сапаю огород. На декоративній частині саду ще з сапкою працюю, але поступово ухожу від цієї практики. Декоративні рослини у мене замалі, в основному висаджені в горщиках П9. Все засипати корою відразу не дешево, та й трави для мульчування не вистачає у мене. Як же позбутись бур'янів? Давайте розглянемо варіанти. Перекопування та вибір корінців вручну – процес ефективний, але дуже трудомісткий. Для мене однозначно ні. Усунення багаторічних бур'янів за допомогою гербіцидів – труїти землю і себе – я проти. Но якщо ви все ж таки вирішили використовувати гербіциди, то дотримуйтесь всіх мір безпеки – захисний костюм, респіратор. Перед використанням потрібно скосити траву та через тиждень тільки обробити траву гербіцидом. Це важливо. Та дивіться прогноз погоди, щоб не було дощу після обробки. Та не заходьте на ділянку 3-4 доби після обробки. Обробка бур'янів за допомогою техніки, трактора – швидко, але коріння в землі залишається. З переворотом слоя землі на поверхню також виходять насіння бур'янів, які роками зберігалися в ґрунті. Пиріг буде проростати з ускореною швидкістю, якщо вручну не вибрати коріння, ну таке собі полегшення праці. Та й не завжди є можливість проїзду техніки на ділянку, або вам не всю ділянку потрібно обробити, можуть бути різні обставини. Мені подобається варіант боротьби з травою по такій схемі. Перед вами відео ділянки сусідів. Вони робили по цій схемі, а саме косимо траву та збираємо її. Частину ділянки застіляємо чорною будівельною плівкою або старим лінолеумом чи чимось подібним. Багато хто використовує старі коври. Закріпляємо по краям щільно та чекаємо місяців 4. Також траву можна застелити в 3-4 слої картона, пролити його водою та покласти зверху траву, сіно, солому слоєм не менше 20 см. Постійно підкладати траву, підтримувати слой 20 см та залишити місяцем на 4. На цій ділянці в червні місяці застелили чорною плівкою траву, в жовтні зняли і ви бачите результат. Краще застелити плівкою, як тільки сніг зійде, тоді процес буде швидшим. Ці корінці зверху, які ви бачите після зняття плівки, потрібно згребсти. Звісно, прополоти ділянку, зараз це вже не важко. Розділити ділянку на грядки та там, де планується доріжки, застелити декартоном. Зверху картону покласти траву, сіно, солому, а самі грядки замульчувати. Перед вами відео, де поклали лінолеум в кінці вересня на скошену траву. Ви бачите результат через 2 тижні. Зовні трава під лінолеумом жовтіша. Почався процес ослаблення кореневої системи. За забором у себе зробила експеримент. Перествольне коло ялівців мульчувала, використовувала різні варіанти, щоб побороти траву. Косила траву та постійно підкладала в приствольне коло. Перший варіант. На непідготовлену землю траву тільки покосила, поклала картон в один слой та замульчувала слоєм не менше 15-20 см. Трава проростала, результат не дуже. Другий варіант. Підготовлена земля, коріння вибрала вручну. Один слой картона та мульча. Результат непоганий, но вручну вибирати коріння, копати – не мій варіант. Третій варіант. 3 слої картону. Щільно поклала та пролила водою. І, звісно, мульча 15-20 см. Результат мені сподобався. Я не планую більше приствольне коло ялівців тримати з мульчею. Це був перший рік посадок. Щоб не поливати за забором та дати можливість кореневої системи кріпнути, зробила цей експеримент. Планую за забором тільки косити та використовувати траву для мульчування на городі. Кожен сам, звісно, вирішує, як справитися з бур'янами. Свої методи показала. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім успіхів!